початком виборів, в принципі, була вказівка влади провести їх максимально так, щоб їх визнали. Тобто ніяких видимих оцих всяких каруселей і так далі не мало бути. Очевидно, що був розрахунок на те, що при підрахунку можна буде щось зманіпулювати. Але видимість мала бути така, щоб світ визнав все-таки ці вибори. Я вважаю, що після того, як стало зрозуміло, що їх засудили в цілому, сказали, що виборчий процес був гірший, він менш демократичний, ніж раніше, але не сказали чітко і ясно, що потягнуть за собою таке визнання, що це таке негативне визнання, влада пішла зараз на те, щоб просто вибити собі додаткові мандати. Вони вважають, що тепер це можна робити.